Триває телемарафон на телеканалі «Рада», присвячений 20-річчю Української Конституції. В цей день ми будемо говорити із людиною, яка створювала Конституцію, очолювала цей процес. Відомий та авторитетний політик, ініціатор та очільник Соціалістичної партії України, лауреат багатьох мистецьких премій, голова Верховної Ради 94-го, 98-го та 2006-2007 років, Олександр Мороз. Вітаю вас, шановний Олександре Олександровичу. Добрий день. Конституція України – це ваше дітище. Ви вклали в неї душу і серце. Чи спокійна ваша душа наразі за нашу Конституцію? Ви знаєте, батьки завжди з тривогою дивляться, як живуть діти. Наскільки вдалося їм себе знайти в житті. Так, очевидно, багато хто із моїх колег, хто брав участь у прийнятті Конституції, спостерігає сьогодні над тим, як вона у багатьох моментах порушується. І в цьому причина багатьох бід в Україні. Ми багато разів чули від особливо тих, хто приходив на вершини влади, виконавчої влади або на вершини президентської влади, про те, що от не гаразди в державі, бо Конституція не така. Я завжди говорив і зараз можу повторити, причина не в Конституції, а в її порушенні, в її недотриманні. І я з цього приводу міг би проводити сотні прикладів, але суть полягає в тому, правова держава має в своїй центром або серцевиною цієї правової системи Конституцію. І від того, як дотримуються її структури влади, очільники, перш за все, від того так і живуть люди. Власне кажучи, Конституція формує систему влади. Але ми не один раз приходили вже до висновку, що систему треба вдосконалювати, змінювати. В тому були причини внесення змін у 2004 році. І, власне кажучи, ми цього добувалися ще в 96-му році. Це не вдалося тоді зробити із невідомих причин. Свого часу, років, мабуть, 15 назад, я написав книжку про землю Конституцію. І не тільки, у мене тут лишився один із екземплярів. І там йдеться про те, як ми приймали Конституцію, чому ми її так приймали. Але про деталі я навряд чи став би зараз говорити. Власне кажучи, в світовій історії це єдиний приклад, коли Конституція приймалася всупереч волі голови держави. Але я вдячний колегам у парламенті і моїм однодумцям, і моїм конкурентам, і моїм політичним опонентам, тому що задля прийняття Конституції вони всі об'єдналися. А ви знаєте, наша молодь наразі, вона, яка вже народилася у незалежній Україні, навіть не може собі уявити, які панували настрої, яка атмосфера була взагалі в державі, в новоствореній українській державі, в той час, коли створювалася Конституція. Я була б вам дуже вдячна, як ви нам нагадали, що тоді вирувало, які були течії, адже був ще дуже великий вплив комуністичної партії України. Власне, ми, коли говоримо там про комуністів або що, треба і це мати на увазі. У 94-му році у парламент прийшло більше 90 комуністів. Це була найбільша фракція. І ясно, що її думку треба було враховувати для того, щоб можна було вирішувати ті чи інші питання. Хочу сказати, що коли у першому скликанні комуністів було більше 300 чоловік у парламенті, та, власне, майже всі були комуністами в минулому. Ну, хто ж буде говорити, що не був комуністом Ігор Рафаїлович Віхновський, як він був секретарем парткому інституту проєктного у свій час? Це я не в докір, не в закиди ми кажу, я кажу про обставини реальні. Бо свого часу в партії був там і Левко Лук'яненко, і В'ячеслав Чорновіл, і так далі. Не про те мова. Коли сьогодні, от я спілкуюся з колегами із асоціації депутатів, колишніх депутатів, куди ходять в основному представники першого, другого скликання, я хочу сказати, ці люди прийняли декларацію про суверенітет. Вони прийняли акт про незалежність.
І якщо ситуація була подібна або майже подібна в Литві, Латвії тощо, то вони там шануються як засновники держави. А в нас нібито сьогодні почалася держава, коли прийшли сюди люди сучасніші в парламенті, і коли Інститут пам'яті диктує їм, що таке початок держави, що початок державотворення. Це неправильно. На початку 90-х років було прийнято рішення про необхідність прийняття Конституції, безперечно, тому що змінилася система, та власне держава стала незалежною, відбувся референдум і так далі. Ви сказали, що до референдуму. Так, ми всі знаємо, що був проведений всеукраїнський референдум з приводу отримання нашої незалежності. Але я знаю, що до того, як була прийнята Конституція, теж був указ президента Кучми щодо референдуму. А потім, коли прийняли в конституційну ніч Конституцію, він скасував. Ви можете пояснити оці адміністративні ходи? Це цікавий нюанс. У 94-му році був обраний другий президент Леонід Кучма. Поряд із ним сформована була адміністрація президента, яку чомусь почали писати з великої букви, і з'явилася посада глава адміністрації президента, яка не передбачена в самій Конституції. Але це впливова дуже фігура стала, і вона впливала перш за все на самого президента. Підказувала, як робити, бо хотілося такої, знаєте, адміністративної вертикалі і диктатури. Тому використаний був метод попередників про створення Конституційної комісії від президента, виконавчої влади, там знавців, правознавців і представників парламенту, щоб вони працювали над текстом, але прагнули в адміністрації президента влади негайно. І була реанімована для іншої цілі, пропонована покійним Леонідом Юськовим, ідея Конституційного договору. Я виступав категорично проти цього, тому що позаконституційні методи управління завжди шкодять державі. І я пригадую, що в 92-му році за пропозицію того ж Леоніда Кучми Верховна Рада прийняла постанову про право Кабінету міністрів видавати декрети замість законів. 12 чоловік зі мною разом тільки виступили проти цього документа. Але потім, мені здається, ще до цих пір є ще вади, які проявляються в здійсненні правовідносин на основі декретів замість законів. Так от, підписами було зібрано необхідну кількість голосів, якщо не помиляюся, 240 голосів. Я виступав категорично проти цього. Але після того, як став це факт, як голова Верховної Ради мусить підписувати конституційний договір. Фракція, котра зі мною прийшла, соціалістів, не голосувала за цей конституційний договір. Але за наполяганням і за моїми пропозиціями, ми записали, що конституція чи конституційний договір є, в ньому записується, що протягом року повинна бути прийнята конституція замість конституційного договору. Якщо 300 голосів у парламенті не набереться, то тоді при 226 голосах текст виноситься на референдум і затверджується. І весь час ця думка побутувала, причому навіть Національне демократичне крило було схилене до такої можливості. І це все виношувалося, намагаючись, щоб не було 226, відсікти комуністів від роботи над Конституцією, а це 90 голосів. І тоді все буде так, як вони собі намітили. А я виступав, і ті, хто розуміли суть документу основного закону, що цього робити не можна. Треба прийняти в парламенті нормальний текст Конституції. І прийняли разом з усіма доповненими пропозиціями і так далі, і тоді вирішили створити Конституційну комісію так, як передбачено було регламентом і самою Конституцією. І ця комісія почала працювати над документом, а також ще був створена робоча група на чолі із Володимиром Буткевичем. Тільки 5 травня вдалося, 96-го року, вдалося на пропорційній основі проголосувати
в склад комісії, і я сказав, Конституція буде прийнята. Розглядаються дискусії за, проти, пропозиції і так далі, відпрацюється редакція необхідна. А перед тим треба ще сказати, що проєкт, який готувала група від адміністрації президента, у березні був поставлений, здається, 23 березня на голосування і відхилений парламентом. Тобто виникла потреба допрацьовувати саме той текст, який відповідав, по суті, засадам демократії. І після того, як вже було більше трьох десятків статей прийнято, я дізнаюся, що ніби президент готує указ про прийняття Конституції референдумом. Я не повірив. Ну, як так? У нас же в конституційному договорі підписано ним і мною, і Верховною Радою, і Президентом про те, що тільки тоді, коли 226 голосів. Я набираю там прямий зв'язок між президентом і головою. Лін Данилович, можна до вас зайти на хвилинку? Заходжу і кажу, Лін Данилович, це правда, що так? Ну, бачите, а всі ж налаштовані телебачення кругом на вулиці запитують, будь-якого дядька піймали, так прийме парламент Конституцію? Та ні, не прийме, він же тільки чує це, а він довіряє такій інформації, не здатний прийняти. Я кажу, ну навіщо ми через два тижні приймаємо Конституцію? Це точно буде. В цій розмові Кучма говорить. Я зараз лечу в Варшаву, у мене з Квасневським зустріч буде, а завтра я прилечу, тоді ми порадимося, як робити. Він полетів, а на телебаченні транслюють його виступ, звернення до громадян, парламент не здатний прийняти Конституцію і так далі, і так далі, і так далі. Ну, я в деталі зараз не вдаюся, на другий день вранці, особливо ті, хто бігали на консультацію і радилися, як, значить, догодити адміністрації, розгублені, бо виявляється, що і їх проігноровано. Цікавий був нюанс такий. Я зібрав вже всіх керівників фракції і кажу, ну що робити? Ви ж розумієте, що указ не те, що не конституційний, він не правовий. Я ще передбачаючи і знаючи, що передбачався така схема, зранку, тоді реєстрація була зранку і після обіду, проводиться реєстрація, а після обіду на реєстрацію депутати не йдуть уже на засідання. Близько 50 чоловік депутати були членами, представниками виконавчої влади, міністрами і так далі. Тоді це було ще так. Їм дали відповідну команду. Лазаренко, тодішній прем'єр, проводить у Черкасах нараду і забрали туди частину депутатів. Тощо. Так от я вношу пропозицію працювати без перерви. Приймається. Йдемо на засідання. Десь 280 голосів за те, щоб працювати без перерви. Підбігає покійний В'ячеслав Максимович і каже, а що проголосували без перерви будуть робити? Да, бо що робити? Була ж інша домовленість, що, мов, оце до обіду попрацюють, потім депутати йдуть на так звані канікули до вересня місяця, поки буде йти референдум. А ми відправили, зробили перерву на те, щоб групи створені опрацювали теми, які ми визначили. Але сісти за результативне голосування вдалося тільки о 8-й годині вечора. І кожне голосування вимагало, тут же за столом президії був телефон прямого зв'язку. Я знаю, хто там сидів, і казав, ні, голосувати, не голосувати і тому подібне. Я попросив першого заступника Ткаченка, щоб поламався телефон цей. Він це забезпечив, і тоді кожного разу йому доводилося, Олександру Ємцю, доводилося бігти в прийомну голови, в приймальну. Поки він прибіжить туди і назад, вже проголосована стаття. І далі він махнув рукою. Ви вклали стільки сил і натхнення в цю справу. То на сьогоднішній день наша незалежність, вона зміцнилася? І, скажімо, наша інтеграція в міжнародні процеси, увага до нас Європи, Сполучених Штатів, Росії. Яким чином можна порівняти той час і теперішній час? Ми стали свідоміші. Я добре знаю, що сьогодні суверенність України під великою загрозою. І причина цієї загрози в нас самих. І найперше, тому що порушувалася весь час і до сьогодні порушується Конституція.
Я міг би сьогодні уважно простежити наші процеси, які передували створенню нинішньої влади. І можу сказати, що порушення Конституції дуже серйозне, і особливо по тих змінах, які були там два роки тому, і не тільки. І в 10-му році збиткування над Конституцією з подачі спочатку Ющенка, він підготував все, я йому казав: «Віктор Андрійовичу, ви не для себе це готуєте. Не можна цього допускати, бо повинен бути тільки той процес змін до Конституції, який необхідно зробити, який передбачений у 13-му розділі Конституції. А якщо ми будемо йти на опрошки, то буде велика біда». І за тиждень до голосування в 10-му році я зайшов останній раз до Януковича, питаю його: буде внесення зміни до Конституції вноситися? Навіщо це вам потрібно? Навіщо ви це робите? У вас скільки влади в руках, навіщо паралізувати роботу парламенту і брати на себе все відповідальність за все, що буде робитися в державі? Не можна цього допускати. Повинен бути розподіл функцій влади обов'язково, і кожен повинен нести в міру своєї, скажімо, компетентності, відповідальність за дії. Ну і взагалі таке вільне поводження. 2004-му змінюємо, 2010-му змінюємо, потім 2014-му змінюємо. Конституція – це все ж таки як кришталевий суд. Та в тому та й справа. Постановою Верховної Ради, постановою, звичайно, чи законом, внести зміни до Конституції, відновивши, скажімо, більшість норм Конституції 4-го року. Те, що демократичні засади, які ми пропонували, які я пропонував вже більше 20 років, що так треба робити, що вони істинно необхідні суспільству, підтверджують Майдани. Ви пригадаєте, і перший Майдан, і другий, з середини, так мовити, самостійно приходив до висновку, треба демократичний сад, треба змінювати Конституцію. Тоді на першому Майдані, пам'ятаєте, Коснєвський, Адамкус і інші підтвердили, що так, треба робити зміни, і погодився з тим і Кучма, тодішній президент, і всі були щасливі, що нарешті зробили те, що проголосовано було 8 грудня, і припинили напругу суспільству. А другий Майдан так само прийшов: верніть норми 4-го року. Так виникає питання, виходить, що народ все-таки має... Суспільство більш свідоме, і всі це кажуть, то, що українське суспільство так, нарешті. Але ж треба, дивіться, що передбачалося і чого сьогодні не вистачає, і треба зробити обов'язково. Ми стільки балачок вже наслухалися про децентралізацію влади, про розвиток самоврядування, про все інше, але ж це балачки. Треба вносити зміни до Конституції. От я дивлюся проєкт, який внесли сьогодні. От створили Конституційну комісію, вона працювала, а потім з'явився проєкт, до якого Конституційна комісія не має відношення. Ну, добре, не будемо на цю процедуру дивитися увагу. По змісту. Там є децентралізація? Ні, це доцентралізація, того ж дня я сказав. І треба для того, щоб змінити систему взагалі державного життя, щоб побороти корупцію, найбільше зло сьогоднішнє, щоб кожен дав за себе і не було того лиха, яке ми спостерігаємо сьогодні в цілому Україні, треба владу передати під контроль громад, під контроль людей. І треба, щоб вони будуть брати її під контроль, коли вони знають, що вони впливають на формування влади. Ну, яка різниця чоловіку сьогодні, коли він голосує за, наприклад, районну чи обласну раду, чи міську навіть раду, коли він знає, що вона нічого вирішувати не буде. Вона не може, тому що все централізовано, працює вертикаль, отак, які кошти виділять і все інше. Чому в Канаді, я розумію, що це тонка дуже матерія, там податкова система або що, чому в Канаді регіон збирає податки, половина йде в центри, половина на місцеві потреби? А ми все ніяк не довіряємо, поки не спустять зверху, щоб вони там не розбазарили або що. Та люди добрі, то тоді оця крадіжка стає, скажімо, властивою, притаманною суспільству, владі в суспільстві. І ясно, що чим вище, тим більше можливостей. І тому йде прагнення зайняти ті чи інші посади не задля держави, не задля виконання ефективного того, що передбачено, скажімо, теоретично, а задля меркантильних інтересів, задля збагачення. Можливо, із зростанням свідомості суспільства ми потребуємо не брати із середини такі вимучені процеси, а брати гарні вже приклади, які існують в інших державах. Так навіщо шукати десь приклади? Підемо по сусідах: Польща, Австрія, найближчі до нас.
Отак, як вони організували, давайте організуємо. Я кілька разів був у Польщі, вивчав їх досвід місцевих реформ. Вони вважають, це найбільш вдала їхня реформа. І потім, коли ми говоримо про суспільство, про народ, це такі, знаєте, загальні категорії. Треба, щоб людина, конкретна людина, брала на себе відповідальність за свої політичні дії і за те, як вона живе. Бо вона живе так, як організована влада. Не буде нормальна держава до тих пір, поки не буде запроваджена європейська модель управління, системи влади. А наша Конституція не заперечує цю систему, просто треба внести невеличке удосконалення. І все буде гаразд. Я вам щиро вдячна за нашу цікаву розмову.